Добрий вечір всім. Боже, у нас на ігрі не як в сказці. Гляньте, як класно. Дерев'я, в снігу, всі. Клас. Везу мамі угі. Поміняв розмір. Я вже бачу, що накрив. Тут сніга ще багато. І тут по дорозі теж їздиш, сніга много. Видно, чи не чистили, чи що. Ого, ручки. Ти дивись, як будеш їхати, там на мосту, де церква красна, там заноси. Тому що там зараз так все попідмерзало, я їхав страшне. Я знаю, а я потихоньку, я там на второй заводі. Мужика на де отак занесло, було капець. Там їдуть на четвертий, да. 60-40, а я на второй там. Очень осторожно, тому що... Ми тільки приїхали, може, на 20. Такі 20, 15 минут 10. О-о-о! Добрий вечір. Поросятка. Це не вам, це не вам. Су. Толстолоб. Ну я вже вдів свої Calvin Klein чорні, тому що. А не теплі? Ну так. Я сьогодні, в принципі, теж був красовка. Вони прям такі аж теплі-теплі, но. Я теж був красовка. Нормальні. Зараз нормально ходить. Це вже коли мороз буде, да, тоді можна буде. Одівати мої угі. А так мені Маріна подарила Calvin Klein. Класні. На дні рождення. Вон, мама сьогодні вже в угах ходила. Ага. Мама вділа та й ноги намочила. Намочила ноги? Воно ж виростало було, та потім йшло. А як ноги намочила? А що, вони промокають ці угі? Мама каже, що промокає. Ну, так, бачиш, так Calvin Маріна мені подарила. Обалденно. Каже, що намочила. А що, разві вони промокають? Я не знаю. Добрий вечір. Добрий вечір. А що ви їсте таке добре? Бабушки купив сьогодні в тісті котлети, мама в машині з'їла, і я в машині з'їла. А що це таке фіолетове? А це ж шульговки картошка. Який хліб класний, Коль. Мама ж є. Правда класно? Я хліб не їм. Полюня, ну як ти? Поміняв. Да, во. Зараз будемо мірити. Нога сьогодні не спухла? А ви вже перемірюй. А ти сьогодні опять в тих же носках? Чого? Всіх поміняла, другі. Так, поміняла, що мама одна пара, то кабінет носку. Мама, треба помірити. Як не буде, то це раз. Написали, що дуже важкі, тяжолі. Плохий матеріал, тяжолі. Нога не влазе. Ну, мені цікаво, кожен покупає такі уги. Хороші, красиві. У Світлани. Вони дуже легкі. І ці не промокають уги. І ти можеш вдівати нормальні тоненькі носки. Мама, стой, стой. Нерви коробку. От дивись, отак. Отак, хоп. І відкрила. Та такі самі, тільки що розмір мав більше. Зразу бери той. Яко тебе право? Странно, що тебе ті промокають, звісно, не знаю. Ці не повинні промокати. Ага? Ти конь. Ну ці не повинні промокати уги. Мама каже, що промокли, я не знаю. Ну ті, може, промокли. Ну ці дуже удобні. Вони не такі високі, звісно, як ті уги. І внутрі, вон, бачите? Оце не ценький гарний. От внутрі вони які. Отут. Така як шерсть. І ще й внутрі біла така шерсть. Тоже. Зайчиком там чи що. Хай вона попробує без ложки спочатку, дівчина. Та хай пробує з ложкою, удобно з ложкою. Кіноски мам нормально підтягни. Бо я свої теж одіваю, я теж тільки з ложкою одіваю. Ще на ногу не ставить прямо, бачиш, а викривляє, викривляє ногу. Чого ти ровно? Ти ж знаєш, у мене п'ятка пухша. Ну так, але чого ти так ногу не ровно? Де я спочатку от це смотрю? А ти витащила все? Да, який це розмір? 44. Вони тут був в підйомі якось і руку пхали. Ну, вже нормальні вони в чому. Підкладка хороша. Вони дуже класні, теплі, не знаю, що вам. 45-й, не знаю, 45-го та, ні, нема. Та ні. Ну, можна вже влізти. Витаскуй. Надо 46-й на заказ робити. Ні, це просто мама не забула. Я не забула. Тут жалко, що немає такого, щоб
Ну, як, і 44-й не можете запхати? Ну, то не в смислі. Вона там уже. У мене от тут напухаєте. Мені дуже трудно, що п'ятка. Ти ж сам знаєш, що ти такого не сказуєш. Ну, ладно, ні, то нікомусь тоді продамо. Та чого там, воно вдіє, за чого? Просто вона з першого разу. Ой, та свободі. Ну, попідтягуй носки нормально і попробуй пройтись. Тебе не дави, не тисне, ніде пальці. Ні, так, вже нам ну, так може маленьку ложечку треба, таку, щоб вона могла собі на роботі взувати? Я візьму маленьку ложку. Бо... Ну, неужелі вони тяжолі? Пишуть, що тяжолі. Ну, де вони тяжолі? Вони тяжолі. Вони дуже легенькі. Хороші, смотри. Тебе хорошо в них? Ну, вроді би, да. Така вроді. Ну, не шльомпають? Ні, не шльомпають. Ну, видиш. Так ти їх можеш на тобі не обов'язково длинний носок, ти можеш короткий носок одівати. Я короткий академі, то вона так як будто бувати. Ну нічого таке, все, що це палець впритик. Та як все це впритик? Ну як це 44-й раз? Ну не знаю, що це тут, може бути, я його зараз так довго одягала, отут. Ні, нічого не впритик, не обманує, все нормально. Отут як-то більш свободно. Все нормально, і то, і то. Нема, 45-го нема. Нормально, нічого притик нету, не обманывай. Я його попробую, у тебя палец нормально. Просто ж треба розносити, сынок. Ну, конечно, вони нові. Якщо ти поносиш пару раз, їх, конечно, вони будуть совсем другі. Знаю. Спасибо. Мені вони дуже нравятся. У мене такі самі. Вділа під короткий носок, пішла на роботу, і нічого тобі не обходи не було, то нічого, тільки балончик треба купити оцей. Забув, щоб шикати оцю чорну штуку внизу, поняла? А, по бокам. Так, да, і вони від дождя теж будуть. Спасибо большое. Спасибо, сынок. Слава. Спасибо. Слава Богу, підійшли. Кушайте. Так можеш, візьми, походи, порознось у хаті, я щоб ти... Я устала і так походила в тих. Ноги були мокрі трошки, по червік, ну... Тільки зайшли перед тобою пару минут. Пару минут як зайшли, скажи, да? Як діла, скажи, як діла? Сынок. Все хорошо. Все хорошо? Все, звісно. А ми сьогодні зайшли в аптеку, купили лекарства собаку. Яке? На следующий місяць переставали три таблетки, щоб зробити прививку. Ага, ну правильно. 10 дней, 50 дней. Покупляли, але да. Може этот раз другое взяли. Другое взяли. Лекарство. Ну все, це тобі тато забирай. Це ми чому йдемо? Ну грозноси буде на себе. Коробка хороша. Тобі дана коробка? Ну, я тобі творог візьму. Творог я візьму. Я, кстати, хотів на завтра собі купити, я візьму. Так, да, візьмеш творог, як я взяла. Це ти ж можеш під лосини вдівати. Ясно, сынок. Її можна під лосини одягати. Да. Пластини. Тільки, звісно, носки не бери отакі, що ви за уги вилазить. Ні, можна взяти пеці, такі у мене є ці тоненькі, знаєш, я такі чорні. Да, так, да, да. А ти що маєш? Ці зиму взяла того, мамі носку. Салат бери, що не береш. А чого Вілі труситься? Вілі, ти чого трусишся, замерз? А він з вулиці приходить сюди. Давай, понамочуй мене. Ти побачив, як я його сьогодні водив. На руках проніс. Туалет сходив, назад опять на руках вниз. То Вільні? Ну, а де його одежка, чорна одежка? Да, він все одно одежка, як лапи замовляє. Так носки йому купить, детські носки в'язані продають. Одівати йому на... А проблема, не може сходити у туалет, шукає траву, крутиться, не може сніг сходити. Йому, дивись, як він відганяє його, це страшно. Йому можна носити, диви, бач, не пускає. А це чарлік не пускає тепер? Десь. Чарлік рівнує десь. Так. Чарлік рівнує, він спеціально крутиться, не пускає. І так як на кроваті, Чарлік теж хоче, тільки щоб він один був. Ку-ку, скажи. Ходи, Віля, ходи. Не треба. Він вже, він, бачу, він спеціально, щоб діді все робили. О, Зозуля прийшла. Доля прийшла, Доля прийшла, да. Не, Чарлі, не гризи її за лапи. Да нічого не буде, а? Вона не бойся. Вона не дурна. Долі не треба приглашати. Скажи, мені не треба приглашати, я сама залізу. Доля цілий день вдома. На 5 минут на вулицю і все. А так вдома, дівку не вигониш. Коли бабушка покраситься і пострижеться? Бабушка сказала, стрич ні, тільки покрашу, постригатися не треба. Ти тебе хотів спитати, ти підеш зі мною на цього Лиса Микиту 28 декабря? На 5 часов, бо я буду купляти білети, бо потім білетів не буде. Підеш? Хорошо. Да. А ти не хочеш?
там якраз Самел буде виступати. І ще буде 6 января Сорочинський ярмарок. Ну, ти... Я 6-го йду туди, куди? А, ти ж де що, января, ти декабря йдеш? Декабря, да. А, що буде? А, теж я смотрю по... Ну, хай Лес Микита дуже класний, Самвел буде, ти такий ще не бачила, це дуже класний. Не як бабуся їсть траву. А казала, що не їсть брокколі. Не як бабуся траву гати. Сідайте, їжте, я йду роздіватися, сідайте, їжте. А бабуся їсть.